Сідаємо. Ладошкою прикриваємо ліве око. На прийомі в лікаря-офтальмолога 18-річний Борис Михайлець. Каже, як тільки отримав повістку до армії, відразу зрозумів, хоче служити. Нині, додає, хвилюється, бо не знає, що очікувати від служби. Це неізвісність, в першу чергу. Воно, ти не знаєш, куди ти йдеш, і якось це все по-новому. Хоч всі розказують, да, там все нормально, та це, але ж це сам йдеш, воно все на своїй кожі, як так сказати, прочувствуєш. Воно потрібно, зараз де не піти, потрібен воєнний квиток, мужик даже не служить. 21-річний Владислав Король теж проходить сьогодні медогляд. Лікарка Валентина Токар у хлопця жодних порушень не виявила. До проходження служби він придатний. Каже, захворювання лікарі мають виявляти завчасно, адже потім можуть бути ускладнення. При фізичних навантаженнях буде з диханням проблема, можуть бути болі, нервові закінчення ущемлятися і будуть радувати, як болі в серці. Додає, працює тут більше 5 років. За цей час помітила, що здоров'я у юнаків, які приходять на огляд, стало гіршим. З роками більше порушень у хлопців і здоров'я, особливо ця плоскостопість. Призовник Владислав Король говорить, служити не хоче, але закон зобов'язує. Взагалі я не хотів служити в армії. Це моя, як примусово мене сюди запросила. Я християнин, та моя віра забороняє тримати зброю в руках. Повістку отримав весною. Я збирав документи на альтернативну службу і мені дали відтерміновку до осені. Потім мені сказали, що тепер ти автоматично переходиш на військову службу, бо ти військовозобов'язаний. Міський військовий комісар Ігор Малемон розповідає, з Черкас на військову службу призвуть 70 осіб. Громадяни Черкаської області будуть проходити службу в інших місцевостях. Тобто на території Черкаської області громадяни не будуть проходити військову службу. Це сухопутні війська, повітряні сили, Державна спеціальна служба транспорту, Національна гвардія. Зі слів Ігоря Малемона, призивають громадян віком від 18 до 27 років. Юнаки із вищою освітою служитимуть рік, ті, хто її не має – 1,5 року. Загалом цієї осені з Черкаської області на службу планують відправити 524 особи. Перші відправки розпочнуться сьогодні. Призов триватиме до 30 грудня. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.